Полторы тысячи. Ну, больше абонентов. А что у нас света? Так, вот Севастьяна нам расскажет. Ты с ним говоришь? Так, ну что? Члены виконкому. Готові до роботи, так? Так, все, заспокойтесь. Порядок денний є у вас? Є. Погоджуємо? Додаткових питань нема? Є пропозиція зняти третє питання. Давайте, по третє питання про схвалення міської програми підтримки аудіовізуальних засобів масової інформації. Так, за листом керівника там є... Нема заперечень? Так, хто за те, що прийняти порядок із тим питанням, яке знімаємо? Проти, утримались, прийнято. Так, обговорюємо. Про узгодження програми зайнятості населення міста Южного Одеської області на період до 2017 року. Добрий день, уважаемые присутствующие. Мы предлагаем вам на рассмотрение программу занятости населения до 2017 года. Чем это вызвано? В связи с принятием и введением в действие закона Украины, нового закона Украины о занятости населения с 1 января 2013 года и очень значительными корректировками, изменениями и дополнениями в этом законе, а также рекомендации области нашей после принятия областной программы занятости населения до 2017 года, которая была принята в июне месяце 2013 года. Что мы предлагаем? Ну, в принципе, эта программа у нас на сегодняшний день принята и действует на 2013 год. Ну, на сегодняшний, но сейчас уже, естественно, более долгосрочная перспектива в нем прослеживается. Ну, конечно, она еще немного сырая в плане как областная, так и наша, потому что очень тяжело было формировать на 5 лет вперед, когда бюджеты и города, области формируются на порядка трех лет. Поэтому это всего лишь, так сказать, такие предварительные данные, которые будут ежегодно корректироваться. Так же само, как и финансовый ресурс, при наличии финансового ресурса, как в местном бюджете, так и в областных бюджетах, это за счет фонда социального страхования на случай безработицы. Вот. Ну, в данном программе, конечно, основная позиция, это, которую я хочу акцентировать внимание, это создание новых рабочих мест и содействие полной занятости населения города Южного. И вкратце так, если в 2011 году было создано 598 новых рабочих мест, в 2012 774, план на 2013 615, и вот за август месяц уже есть данные, фактически было создано 340 рабочих мест. И если брать соотношение между созданными рабочими местами и ликвидированными, у нас, так сказать, наблюдается положительная тенденция, это плюс показатель и рост такой, как 156%. По итогам 6 месяцев мы были по показателю занятости на первом месте по Одесской области, по городам и районам Одесской области. Ну, 8 месяцев покажет, пока нет данных по городам другим. Вот. Ну и план 2014 года и до 2017 пока планируем ориентировочно по 700 рабочих мест ежегодно. Ну, а дальше, как говорится, развитие экономики сложно покажет. Сложно загадывать до 2017 года. Конечно, но чтобы будет корректировка ежегодно. Мы все-таки знаем, что произошло, и тут правильно, дальше не надо. Поэтому это предварительное, так сказать, но необходимое. Нема, принимаем вопрос? Что завтра? Спасибо большое. Проти, утримуються. Так, у нас друге питання. Про хід виконання програми міського плану дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини на період до 2016 року, у 2013 році в місті Южному. Доброго дня, міський голово і члени виконкому, всі запрошені. Ми ж кожного року робимо аналіз хід виконання міської програми. В цьому році також ми зробили аналіз. Надані інформації, практично проаналізована вся діяльність служби.
проаналізовано, скільки в нас стоїть зараз на обліку, які відбулися в нас зміни. Якщо потрібно, ми може, хто хоче, може заслухати практично від початку до кінця. Якщо в загальному, можна дати просто цифрами, що в нас змінилося. Значить, на первинному обліку у нас стоїть 40 дітей. Це тобто 8 дітей-сиріт і 32 дітей позбавлених батьківського піклування. Також у нас стоїть 30 дітей з кризових сімей, це тобто асоціальні, це не так наскільки кризові, як асоціальні, тому що в загальному з кризові десь більше тримає на контролі центр сім'ї і молоді, а ми вже ведемо самих-самих. От. У нас було дуже гарні зміни, тому що ми зробили взаємозвірку із кримінальною міліцією, ми щомісячно її робимо. І в цій взаємозвірці у нас зменшилася дитяча злочинність. У нас ніколи не було так, щоб було 3 чоловіка по злочинності. У нас завжди в такий період стояло 8 чоловік. 8, 7, 6, як коли. Вчора ми робили також знову взаємозвірку і виявилося, що ми вчора знову зняли 2 дітей. Якщо в нашій інформації, оці, що я готувала на 10 число, стояло 3 дітей, то у нас сьогодні стоїть одна єдина дитина, яка навчається у 2-й школі. Більше злочинів у нас немає. От. Звичайно, збільшилися правопорушення адміністративні, тому що зараз за паління в, значить, дитяче, звичайно, що штрафують батьків, штрафують дітей, і в цьому плані адміністративні правопорушення у нас збільшилися. Я також їх описала, у нас все це є описано, я можу зачитати, тому що тут все описано і так далі. В цьому році також ми... Подали було 10 подань, тільки служба подала на притягнення батьків до адміністративної відповідальності. І, звичайно, реагували ми постійно на ті чи інші порушення, і сама кримінальна міліція притягнула ще 7 окремо. Так, то в нас було притягнуто 17 було подань щодо притягнення батьків до адміністративної відповідальності за статтею 184. Також, що у нас було в цьому році? Також ми здійснювали перевірки працевлаштування неповнолітніх. Порушень щодо працевлаштування неповнолітніх у нас не виявлено, тому що у нас здійснювалася перевірка із управлінням соціального захисту населення. Постійно ми здійснюємо щоквартально. І в цьому році ми також перевіряли пляжно-паркову зону. Ми перевірили 27 суб'єктів підприємницької діяльності разом із прокурором міста. Також, що я хочу зазначити, в цьому році хлопчик, який навчався в Фонтанській реабілітаційній школі, звичайно, зараз він оприділений, навчається в Ізмаїльському, от, можна сказати, ліцеї, який має перспективу потім навчатися в морській академії, якщо він її добре закінчить. Ось, що ще можу сказати, у нас в цьому році вже одна сім'я всиновила дитину. І на обліку у нас зараз також знаходиться ще одна сім'я усиновлювачів, є на обліку. Десь там була в нас інформація з облдержадміністрації, і вони десь це не врахували. Ми зателефонували і сказали, що у нас в ЄС не було введено, тому що в нас не працювала ЄСК. Згідно причини те, що було, ну, коли були ці шторми, і десь було порушення. І тому вони не працювали. Флешки були передані на Київ, зараз у нас повернуті, сім'я введена в ЄС. Ще що я хочу сказати, значить, по, ну, проведено рейди, де зараз далі всеукраїнський рейд урок, і сьогодні знову от, працівники служби справ дітей разом із міліцією і з СДМ також вийшли в рейд. В принципі, проведено було 32 рейди. Було виявлено 20 неповнолітніх, 4 неповнолітні, які були в вечірній час. Ось, також були попереджені батьки, батьки були притягнуті до адміністративної відповідальності, коли вони були виявлені в вечірній час. Нічний. Питання, будь ласка. Нема? Приймаємо? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримались? Наступне питання. Про схвалення міської програми підтримки аудіовізуальних засобів. А ми вже зняли це питання, так. Да. Це четверте питання. Про погодження міської програми підтримки редакції газети «Новини Южного», засновником якої є Южинська міська рада, на 2013 рік у новій редакції. Що в нас там? Приймає? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утрималось? Прийнято. Наступне питання про підсумки підготовки закладів освіти до нового 2013-2014 навчального року та роботи в осінньо-зимовий період. Добрий день, шановні голови, шановні присутні.
З метою створення умов для проведення нового державного стандарту початкової, базової та повної загальної середньої освіти в 2-5 класах на 12 рік хочу доповісти, що в місцевому бюджеті заплановані кошти на придбання 4 НКК, тобто навчально-комп'ютерної техніки. І проведено тендерні процедури, і документи знаходяться уже в казначействі на розгляді. Надіємося, що ті кошти, які були виділені з місцевого бюджету, будуть своєчасно проплачені державною казною. І наші комп'ютери займуть місця в школах. Це в кожному другому класі починається новий предмет сходинки до інформатики плюс, і вони з цього року вже саме будуть мати ось таку техніку. Отримано підручники для 2-х і 5-х класів, які теж відповідно до нових державних стандартів будуть навчатися за ними 100% забезпеченість. Всі загальноосвітні заклади міста забезпечені просто комп'ютерними класами для якісного викладання інформатики в 9-11 класах. І всі підключені до мережі інтернет. На всі комп'ютерні класи навчальних закладів оформлено санітарні паспорти, які затверджені СЕС. У 2013 році для всіх шкіл було придбано по одному інтерактивному комплексу мультимедійна дошка, проектор, ноутбук за рахунок бюджетних коштів, теж на загальну суму 143 550 гривень. Але, звичайно, є ще й проблеми по відношенню до навчального забезпечення наших закладів, навчально-технічного забезпечення наших закладів освіти. Якщо сказати про забезпеченість кадрову наших закладів, то потрібно відзначити, що на 100% забезпечені кадрами для впровадження нового державного стандарту в 2-х і 5-х класах. Всі вчителі мають фахову освіту. Серед зазначених викладачів немає вчителів пенсійного віку. Педагоги, які будуть викладати в 2-х і 5-х класах, пройшли курси при Інституті удосконалення вчителів. Директори шкіл 1, 2, 3, 4 – це теж вперше в цьому році, прийняли, відповідно до всеукраїнської акції «Нові стандарти, нова школа» 17.06.13 року делегацію Розділянського району, а 19.06.13 року делегація міста Южного відвідала заклади Ширяївського району і, відповідно, підготовлено звіт-презентацію. Те, що побачили наші директори і те, що у нас побачили, різко відрізняється в нас в позитивну сторону. Стан збереження навчально-виховних закладів міста в цілому задовільний. Будівлі, приміщення в цілому відповідають вимогам державних санітарних норм. Заклади освіти міста підключені до централізованої системи водопостачання та опалення. Санітарний стан приміщень, коридорів, рекреації, їдали теж задовільний. Всі заклади освіти міста оснащені внутрішніми туалетами. Чому я акцентую на це увагу? Тому що на це увагу акцентує президент і губернатор Одеської області, так як не в всіх школах до сьогоднішнього дня ще є внутрішні туалети. В нас це ніби як і не проблема ніколи не стояла. Але на це увага звертається. В нас це відповідає всім теперішнім вимогам. Окремо для хлопчиків, для дівчаток. Регулярно здійснюються профілактичні ремонти, комунікації та покрівель, поточний ремонт будівель, ревізія опресування системи опалення. Проведено заміну вікон на пластики НВК ЗОШ номер 2 Центр ПТУ на загальну суму 390 тисяч з місцевого бюджету. І коли була перевірка шкіл готовності до нового навчального року, то ми все це бачили і батьки приємно здивовані, що вся школа уже НВК номер 2 Центр ПТУ повністю склінена новими пластиковими вікнами. Також проводиться капітальний ремонт покрівлі та зливної каналізації старшої школи НВК імені В'ячеслава Чорновола на 450 тисяч. Роботи вже закінчуються, але ще не закінчені. А також ще в Чорновола проводиться реорганізація, реконструкція дошкільних груп. 4 групи, які там зараз працюють, відремонтовані абсолютно по-новому. З нуля почалося і закінчилося вже майже в повному обсязі. І таким чином ми вже в НВК імені В'ячеслава Чорновола на сьогоднішній день записано і відвідують 103 дитини. Порівняно із минулим роком це було 60. Тобто на 43 дитини більше вже ми взяли до дошкільних закладів в цьому навчальному році. І там капітальний ремонт проводиться на суму 1 мільйон гривень.
Вчора ми там були і бачили, що вже групи працюють, і тільки в одній групі трішечки дещо дороблюється, але діти мають право ходити всім, коли видані, кому видані путівки, вони входять в інші групи. Вони мають право такого відвідування разом, тому що це однаковий вік. Тому тут ніяких різниць, чи то він буде в першій групі, чи в другій, немає. Це я говорю для батьків, які зараз нас теж слухають і скажуть, як же він повинен ходити в іншу групу, а ходить зараз ту, яка ще не відкрита. По віку ці діти співпадають, ці дві групи будуть однакові за віком. Також, значить, ми 15 серпня провели уже прийомку закладів освіти до нового навчального року. Ті наші зауваження, які були в цілому виконані. Ну, звичайно, ніколи не буває такого, що все ідеально і що нашим закладам освіти в повному обсязі все достатньо. Завжди є потреби, завжди є необхідність, як в придбанні, так і в ремонтах, так і в оснащенні. Хочу відмітити, що наші школи вже багато років працюють в одну зміну. Це теж зараз президент націлює саме на це, тому що є такі школи в містах Одеської області і в містах України, де діти ще до сих пір ходять у дві зміни, що не повинно бути. Послуги з гарячого харчування в нас продовжує надавати комбінат дитячого харчування, тому що в минулому році вони виграли тендер, і до 2014 року вони з нами співпрацюють. Ми знаємо, що безкоштовним харчуванням забезпечені діти перших-четвертих класів пільгових категорій. Всі останні, відповідно до чинного законодавства, мають відсоток харчування від кількості дітей в групах продовженого дня і таке інше. Це вирішується педагогічними радами шкіл. В місті Южному 100% забезпечено прийом дітей 5-літнього віку. І 95% у нас взагалі забезпечено охопленням дітей дошкільного віку. Із них 90% – це сади і 5% – це інші приватні заклади, які вже працюють в нашому місті Южному. Мережа позашкільних закладів в місті Южному сформована як складова система безперервної освіти і має межі створення умов для здобуття знань, умінь, навичок позашкільних закладах. Розвиток здібностей та обдарувань вихованців, учнів і слухачів, задоволення їх потреб у професійному визначенні. Для реалізації завдань позашкільної освіти та закону України про зашкільну освіту в системі освіти функціонують 5 позашкільних закладів, в яких навчається 1521 дитина, що складає 48,9% від загальної кількості учнів шкіл міста, що є вищий середній показник, ніж по Одеській області. Але слід відзначити таке, що наші діти відвідують гуртки, секції не лише при школах, а й при Одеському припортовому заводі, при порту Южному, при інших громадських організаціях. І тому в цілому позашкільною освітою у нас забезпечено 89% учнів, що найвищий показник в Одеській області. Впродовж травня-червня в закладах освіти на загальних зборах педагогічних колективів за участю представників батьківських комітетів, депутатів Южинської міської ради, працівників управління освіти, культури, спорту, молодіжної політики пройшло звітування керівників про виконану роботу за попередній навчальний рік. Фінансові звіти були оприлюднені на веб-сайтах та на стендах закладів. І 28 серпня відбулася наша педагогічна конференція «Нові стандарти, нова освіта». 29-го така конференція відбулася обласна, де ми приймали участь як у виставці, що відбулася на Куликовому полі, так і наші колективи виступали теж на Куликовому полі із своїми номерами художньої самодіяльності. 30 серпня затверджено комплектування навчальних комплектування класів шкіл. І хочу відмітити, що загальна кількість учнів у 2013-2014 році складає 3113 осіб та 133 класи, що на 7 учнів більше, ніж в минулому навчальному році, але на один клас менше, ніж в минулому навчальному році, за рахунок того, що кількість дітей у класах стала трішечки більшою. Це звіт попередній, але разом із цим у вас, шановні колеги, є додаток 1-2. Це ті проблеми, ті потреби, які нам потрібно вирішити уже в новому навчальному році. Перелік об'єктів освіти, які потребують капітального ремонту в 2014 році, і перелік придбання, яке
потрібно заміни забезпечення належного функціонування закладів освіти міста в 13-14 навчальному році. Я зачитувати його, думаю, не буду, вони у нас є. І я думаю, що наша влада постійно повернена до нас обличчям, і як ми бачимо, із результатів постійно нам допомагає, то якщо буде фінансування в державі, якщо буде фінансування у нас, то обов'язково на освіту такі кошти на конче необхідні переліки будуть нам виділені. На це я сподіваюся і надіюся. Добре. Дякую. Майя Петрівна, скажіть, будь ласка, у 2013 році у нас збільшилось на 7 учнів, так? А який прогноз на 2014 рік? Так у нас і повинно збільшуватися постійно, тому це що це на кількість 7 учнів? Ні, ну, плюс-мінус. Плюс-мінус до 20-30 учнів. А мінус може бути? Мінус не може бути, тільки плюс. А тепер скажіть мені, будь ласка, а на який відсоток загружені наші школи в середньому? Не кожна школа окремо, а в середньому від, ну, від проєктної потуги? Якщо сказати в середньому, то можемо сказати, що на 90%. Тому що деякі школи у нас перегружені. Але на цю тему я вже неодноразово... Я сказав в середньому. 90%. Я неодноразово зазвучувала, тому що коли була потужність шкіл розрахована ще 30 років тому, чи 20 років тому, то тоді не були такі вимоги до навчання, тоді не було кабінетної системи, тоді не було нових технологій, тоді не було окремих комп'ютерних класів. А це все забрало площі. І відповідно, якщо це забрані площі, значить кількість дітей у нас зменшена уже по той потужності, яка в нас була. Тому говорити про те, що у нас є школи, які просто пустують, цього не потрібно. І перша школа, яка має зараз більше 1000 учнів, а попередня розрахованість у нас на 1450. То цих 300 учнів якраз і забрані тими кабінетами, які з'явилися після 30-річного віку. Так скажемо. І третя школа теж саме там. Збільшена кількість учнів. Друга школа там забирає площі ПТУ, тому що на кожну групу ПТУ три кабінети потрібно, а вони раніше не планувалися. Якщо говорити про четверту школу Нового Чорновола, то там навпаки площа менша, ніж кількість учнів є на даний момент. Тому в цілому ми кажемо, що забезпечення 90% від отої потужності, але на сьогоднішній день ці школи повністю відповідають тим кількості учнів, які є. У нас нема Надії Валентинівни. Ольга Васильівна є, да? Хто у нас зі школи нема. А тепер дивіться, ми піднімаємо питання будівництва нової школи. Ми не зможемо це питання вирішити ніколи за рахунок бюджету збудувати, ні за який бюджет, ні за місцевий, державний, обласний, якщо в нас потужність 90%. Розумієте, як ми можемо прийти в міністерство чи в кабінет міністрів, просить кошти і говорить, давайте будемо будувати школу, вони скажуть, так яка школа, ви 90% своєї школи у вас загруженість. Якби у нас 130 було, 30% не було куди розміщати дітей. Я розумію, що це державні кошти. Це державні кошти, яких сьогодні дуже-дуже не вистачає на рівні держави. Тому це дуже важливе питання. Тому я думаю, що от з нашим фахівцям треба сидіти, думати, як вийти з цієї ситуації. А ми давали свої всі прогнози і вказували саме на ті всі зміни, які відбулися за 30 і 20 років від моменту будов наших шкіл. І тому зараз інший буде розрахунок, коли ми будемо просити і просимо, щоб будувалася ще одна школа. Це я не знаю. Ні, у нас є підготовлені матеріали. Я думаю, що можна скликати окрему нараду, доповідати про це, але може пізніше. Ну, пробивати кошти в бюджеті. Ми відпрацьовували це питання протягом уже 2 років. Я рост, розумієте, я вважав і це питання підтримую, але я не думав, що у нас буде ріст збільшення всього на 7 учнів. На все місто 7 учнів плюс. Я думав, 7, 170. Ну, була б чи якась мотивація, а в нас 7. І на наступний рік теж буде 7-20 чи скільки. Ну, тому що доростуть ті діти, які народилися 5 років назад. Коли в нас буде явний прогрес до збільшення дітей? Ну, по вашим прогнозам, ви ж робите у нас з дитячого саду? Щорічно в нас йде збільшення, але через 4-5 років там вже буде стабілізація. Коли ці діти, які народилися, будуть першокласниками. Два розчоти приложити, все ці можна.
Вот у нас получается 4, 5 и 6. Володимир Миколаевич, сегодня ж діти, вірніше, зайняті дитячі садочки, а вони потрібні. Ні, дитячі садки питань нема. Дитячі садки ми повинні будувати. Два дитячі садочки. Ну так в нас це ж все пораховано. А вони потрібні, сади сьогодні. Сади потрібні, от. Сади потрібні. А раз потрібні сади, звільнити сади будеш Володимиріш. От і теж мотивація. Ну, не два дитячі садочки, а один, групи, чотири групи. Ну, садочки, так ми ж цю, ми ж в школі Черновола, там же... Загальна кількість, то все рівно враховується дітей. Початкова школа, там, де може дитячий садок, що Ольга Васильовна говорить, там можна розмістити цілий дитячий садок. Так. У нас там чотири групи. Уже є чотири. А скільки там може бути груп? Може бути 12. Може, бо, бачите, може бути 12. Тому що там зараз перекривається 8 груп, 9 класів тоді, початкової школи. Тоді додатково, якщо ми там 4, ми ще 12, це 8 ще груп може додатково створити, але цих дітей треба кудись передати, треба школу. Ну про це й мова. Добре, питання, будь ласка. Нема? Дякую. Хто за, прошу голосувати. Проти, утрималась, прийнято. Про розгляд подання прокуратури міста Южно 12.09.2013 року про усунення правопорушень вимог Конституції України. Дена, надасть. Дена, будь ласка, в чому справа? В 2009 году у нас было утверждено положение, определены места, где имеют право жители города Южного, граждане Украины, проводить массовые мероприятия, в том числе митинги, демонстрации и так далее. Это было для того, чтобы для удобства как граждан, так и власти, чтобы мы могли подготовиться, вот это все убирать и так далее. Прокуратура подала представление, считает, что мы ограничиваем права граждан на выбор места для выбора демонстрации. У нас были, они были определены, но в этом же решении исполкома не содержался запрет на проведение данных мероприятий в других местах. Но для того, чтобы снять разногласия, предлагается вместо слова «определить места», рекомендовать места для проведения вот этих мероприятий. И именно мы рекомендуем, где можно, но это, опять же, не ограничивает право граждан собираться в других местах, где это соответствует требованиям других законов. Хорошо. Скажите, пожалуйста, вот какая-то общественная организация или партия, я не знаю кто, изъявили желание провести митинг в больнице, на территории вот там, под... они могут провести там митинг? Нет. Но они изъявили, нет ограничений. Это же режимный объект. Этот режимный объект, их просто Лиманский, там огражденная территория, их там не пустят. Вот это вот, на этот объект их просто там не пустят. Но если, опять же, есть угроза, они должны, общественная организация, группа граждан, которые заявили желание собраться, они должны в соответствии с Конституцией своевременно уведомить. А если существует какая-то угроза нарушения общественного порядка и так далее, мы, как орган местного самоуправления, должны обратиться в суд, и только суд имеет право запретить. Хорошо. Второй вопрос. Смотрите, за благовременно уведомить, да? Вот, например, живой пример. Мы проводили здесь митинг по вопросу приватизации пекарни, которую никто не собирался приватизировать. Ну, было, да? Они дали нам без 15:06 вечером заявление, а на утром уже провести, когда можно, какими сроками ограничено преждевременно дать заявление. День, два, три. К сожалению, закона, который бы это регламентировал, нету. Есть только решение Конституционного суда, который рассматривает, который установил, что это должен установить законодатель. И это решение было 5 или 6 лет назад, еще это не установил законодатель. Единственное, что Конституционный суд в своих разъяснениях указал, что этот срок должен быть достаточный для того, чтобы органы местного самоуправления приняли какие-то соответствующие меры. То есть, но конкретные временные рамки не указаны. То есть имеем то, что имеем. Да. В общем, без 5:06, если не принесли на завтра на 9 утра, мы обязаны принять к рассмотрению, да? Мы обязаны сразу же подать в суд, если... Ну, 6 часов вечера, суд до 6 работает. Я понимаю, но... Все же предусмотрено, что... именно дают такое же, вот, пришли, без, зарегистрировали по времени, чтобы было без 10:06. И все, где ты суд? Суд до 6 уже никого нету, какой там уже суд? А в 9 утра уже митинг. Я условно говорю, это может быть завтра, позавтра будет продолжаться.
Понимаете, и на, отреагировать на это никак нельзя. Рассказали всем, как правильно мы делаем. Да. Это я рассказал. Мы уже рассказали. Нотатки сроблено. Так, добре. Які є пропозиції? Погоджуємось? Погоджуємось. Тоді голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Проти. Утримались. Прийнято. Про стан підготовки підприємства житлово-комунального та паливно-енергетичного господарства підприємств, організацій, установ та суб'єктів підприємницької діяльності в місті Южне до роботи в осінньо-зимовий період 2013-2014 роки. Хто доповідає? В соответствии с распоряжением главы Одесской областной администрации и распоряжением городского головы 30 мая был утвержден, разработан управлением жилищно-коммунального хозяйства план подготовки предприятий города до работы в осенне-зимний период 13-14 годов. По состоянию на сегодняшний день почти все мероприятия выполнены. На коммунальном предприятии тепловых сетей Южтеплокоммунэнерго проведен ремонт обмуровки котлов, газового оборудования, насосов. Полностью подготовлено 9 центральных тепловых пунктов. На одном тепловом пункте номер 27 за деньги, за средства местного бюджета выполнен капитальный ремонт кровли. Проведена ремонт-ревизия сетевых питающих насосов, запорной регулирующей арматуры на котельных тепловых камерах. После окончания отопительного периода были проведены гидравлические испытания тепловой сети и было выявлено 10 порывов. В данный момент все порывы ликвидированы. Проведен капитальный ремонт труб отопления, ведущий на третью школу. Сейчас проводится ремонт сети отопления с увеличением диаметра с 273 мм до 325 в четвертом микрорайоне для улучшения подачи тепла и горячей воды жителям четвертого микрорайона, подключение нового дома, который находится по адресу Нобелярская, 24. Значит, все мероприятия по котельной готовы, поэтому по плану государственной инспекции госэнергонагляду, надзора, после 20-го будет приезжать инспектор для проверки нашей котельной, подписания акта готовности. Единственный вопрос, который остается нерешенным, это заключение договора на поставку природного газа с НАК «Нефтегаз Украины». Условия, которые выдвигает монополист, непригодны для теплоснабжающих организаций, таких как наш город и других. И поэтому сейчас этим урегулированием этого вопроса занимаются на уровне министерства. Понятно. Мне скажите, пожалуйста, у нас, когда мы должны подавать по графику, ну, я знаю, там плюс 8 градусов, плюс 8. Тепла, да, 3 дня. 3 дня плюс 8. Да, а в принципе мы 15 октября. 15 ориентировочно, да. 15 октября. Мы 15 октября, если будет 3 дня плюс 8, запускаем тепло? Да, запускаем. Котельная готова. И сети будут в четвертом крае за это время закончены. Так, теперь вы мне скажите, пожалуйста, вот это мы сейчас по четвертому микрорайону, это УКС, ну вот здесь Юрий Николаевич сейчас, мы по четвертому микрорайону проложили новый водопровод, да? Подключили воду, все сделали, да? Скажите, пожалуйста, а когда будем заниматься благоустройством? Я там каждый день хожу. Каждый день. Погодные условия, пока болото развозить. Понимаете, я вам что хочу сказать, будем вместе принимать. Я думаю, это после праздника. Вот день города пройдет, мы сразу делаем комиссию, комиссионную, я возглавлю эту комиссию, и мы пройдем просто по линии этой. Понимаете, грабельками все выровнять, под кустиками, все как было, вот все как было, плитку, дорожки, все восстановить, все восстановить. Там сейчас такое ощущение, что атомная война, что просто война какая-то прошла. Сейчас восстанавливают колодцы, просто еще технологически. Мы договорились. Проходит день города, и мы сразу комиссионно идем принимаем. Потому что люди делают замечания, я их тоже успокаиваю, что еще не завершены все работы. Договорились, да? Ну, а теплотрасса, я так понимаю, что мы... Да, будет готово, успеем. Хорошо, присаживайтесь. Вопросы, пожалуйста. Нет? Кто за, прошу вас. Против? Утримались? Принято.
про погодження тарифу на послуги утримання будинків і споруд та прибудинкових територій ОСББ «Южна Перлина» для власників квартир у житловому будинку за адресою Одеська область, місто Южне, проспект Леніна, 6-4. На основании собрания членов ОСНД «Южная жемчужина», расположенного по адресу проспект Ленина, 4, предложено согласовать тарифы на содержание жилого фонда и придомовой территории для собственников жилых помещений в размере 2 гривны 28 копеек без учета затрат на лифты и 2 гривны 47 копеек с учетом затрат на лифты. Скажите, пожалуйста, какой расход, не расход, какая разница в тарифах между МЖКЦ и Южная Перлина? Ну, если брать в среднем по МЖКЦ, средний тариф 2 гривны 41 копейка, но он балансируется от 2 рублей до 2,75. В среднем? Здесь, в среднем, да. Здесь у них 2,47. Но в МЖКЦ тарифы с учетом НДС, а в СНД без учета НДС. Это то есть, если сюда плюс 20%. Да, плюс 20%, это получается 2 гривны 96 копеек. Плюс у них отопление свое в квартирах, то есть все эти коммуникации и горячая вода, и отопление не тянутся ни по подвалам, ничего их обслуживать не надо. У них все в своей квартире. Ну, в их тарифе еще заложен резервный фонд на ремонт и в размере 18 копеек. Это порядка 60 тысяч. Да, в том числе 60 тысяч на год. Надо еще контролировать. Ну, скажем так, небольшая разница. Я думаю, что у нас существенная разница между этим. Практически тариф одинаковый. Так, рубль 50. Ну, что рубль 50? Ну, рубль 20, там 2,47. Снять за все, обслуживание тепловых сетей, плюс НДС, все. Рубль 50. Так, кто за? Прошу голосовать, мы зараз договоримся. Против, утрималось. Ну, зараз передаем территорию. Так. Наступне питання про затвердження відкоригованого фінансового плану комунального підприємства Южинський комунальний ринок 2013 рік. Там що? Про що йде мова? Добрий день. Как вы помните, на прошлом исполкоме мы уменьшили тарифы по коммунальному предприятию Южинский комунальный рынок. В связи с этим с 1 сентября мы работаем по новой калькуляции уменьшенной, и поэтому на 3-й и 4-й квартал у нас уменьшились доходы, естественно, предприятий, поэтому мы предоставляем на ваше рассмотрение откорректированный финансовый план на 2013 год. Людмила, вы отработали? Отработали. Кто за, прошу голосовать? Проти, утрималось, прийнято. Про погодження внесення змін та доповнень до комплексної міської цільової програми про заходи щодо регулювання розвитку території міста Южного на 2011-2013 роки, затвердженої рішенням Южинської міської ради від 02.02.2011 року. Ми додаємо пункт 1.5 «Розробка детального плану території Григорівського промислового вузла в районі морського торговельного порту». Є питання? Нема. Хто за, прошу вас? Проти? Утримались? Так, про надання поштової адреси земельним ділянкам для будівництва та обслуговування житлового будинку господарських будівельних споруд, присадибна ділянка площею 00093 громадянина Овчарова, що розташовані за адресою міста Южна Одеської області. Нема заперечень? Хто? Давайте голосуємо зараз. За 12, зараз пропустив просто. Проти? Утримались? Прийнято. 11 питання. Про надання поштових адрес об'єкту цеху водообробки публічного акціонерного товариства «Одеський припортовий завод», розміщений за адресою міста Южна Одеська область, вулиця Заводська, 3. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Прийнято. Про надання дозволу на експлуатацію товариства з обмеженою відповідальністю «Дельта Вільмар» як об'єкта поводження з небезпечними відходами. Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Про надання дозволу громадянці Якимовій Ользі Миколаївні на влаштування комірки за адресою міста Южна Одеська область, вулиця Приморська, 13, квартира 23. Всі підписи є? Так. Погодженість? Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались. Прийнято.
про надання поштової адреси торговельним приміщенням фізичній особі підприємця Шкінєва Володимира Валерійовича, які розташовані за адресою міста Южно-Одеської області, проспект Леніна, 15-2. Нема питань? Хто запрошувався? Проти? Утримались? Прийнято. Житлові питання? Так, житлове питання у нас одне, про постановку на квартирний облік мешканців міста Южного. Ще три особи зібрали повні пакети документів, і ми їх ставимо на загальну чергу. Це недоступне житло знову, так? І, да. Добре. Нема заперечень? Хто запрошувався? Проти, утримались. Я вам хочу сказати, що багато людей, черга зараз набагато збільшилась в зв'язку з доступним житлом. Так, зараз закриті питання. Денис Іванович, можна до закритих питань один вопрос? Да. Значить, у нас між вулицею Григорівського десанту, між десантом 26 і десантом 23, наполовину зроблена робота. Зараз почався учебний рік. Є там ще туди-сюди, от ця зебра, яка була тільки з однієї сторони. С началом учебного года детвора, которая бежит, перебегает одну дорогу уверенно, вторую половину дороги, там никто, там порядочный водитель останавливается, а остальные просто едут, они правы. А детвора идет по инерции. Либо надо убрать эту зебру, либо ее доделать. Знак стоит, преимущество. Владимир Николаевич, у нас, я выбачаюсь, у нас на следующей неделе запланованы цивильные работы, тоже с этой казной есть проблемы, мы дорогу. Це все і зебри і тут, і тут безпечність. Тут то, що не заробити по городу, безпечність населення, на дітей. Третю неділю ми вирішуємо це питання і домовимося на слідчу. Я хочу всім сказати членам виконкому, всім присутнім. І думаю, всім, хто нас слухає, що в нас сьогодні великі проблеми по фінансуванню. Не в зв'язку з тим, що в нас нема коштів, а в зв'язку з тим, що казна практично пуста. І в нас заборгованість зараз перед нашими підрядними організаціями біля 8 мільйонів. Я вам хочу сказати, що всі роботи, які сьогодні виконуються в місті Южному, і в дитячий садок, і центр, адміністративний центр, і всі-всі роботи, які ми зараз робимо в школах, все це робимо без оплати. Теплотраси, ліфти. Все, що робиться, це все наші підрядні організації роблять безкоштовно. І не знаємо, коли ми з ними розрахуємось. Розумієте? І тому зараз піднімати питання, піднімаємо правильне питання, люди піднімають питання. І там доріжки треба робити, і там біля школи щось треба робити, кругом треба робити. Але я хотів би, щоб всі в місті знали, що все, що робиться сьогодні в місті, це все безкоштовно. Ми не можемо заплатити ні однієї копійки. Ми ще за поліклініку не розрахувались. З червня місяця ми не заплатили практично нікому ні одної, ну, там були якісь незначні кошти. І я хочу сказати, що йде не до кращого. До кінця року проблеми ще будуть усугублятися набагато більше. І дай Бог, щоб ми своєчасно отримували заробітну плату бюджетні організації. Учителі, врачі, і щоб були пенсії. Якщо ми це до кінця року будуть проплачувати бюджетним організаціям заробітну плату і пенсії, це ще слава Богу. І зараз я хотів би, щоб всі зрозуміли, що це від нас абсолютно нічого не залежить. Абсолютно. Не від керівництва міста, не від ісполкому, не від сесії, не від депутатів, ні від кого. Це питання загальнодержавного рівня. Я розумію, ну треба хто? Давайте зберемося, депутати, візьмемо краску і зробимо. Розумієте? Не буде зарплати, не буде пенсії, ми домовилися з двома підрядниками Довсервіс, який безплатно нам подробити, і ще одна організація, які приступять на слідуючій неділі, мали на цій неділі приступити, не в зв'язку з дождливою погодою, на слідуючій неділі приступять, і всі пішохідні переходи по всьому місту будуть відновлені, не тільки по Григорському десанту, а й по вулиці Хіміків, і по
Приморский и по всем улицам. Мы сегодня призупинили будівництво. Просто, что погода приезжала на спеціальні ціни. Мы сегодня призупинили будівництво мерії, набережної, пляжно-паркової зони і так далі. Не із-за того, що в нас нема коштів, а із-за того, що не йде проплата. А безкоштовно ніхто не хоче вже працювати. Ми так треба звертатися до кого? Ми до кого звертатися? Хто? Тільки друкувати? Сказати, що ми... Ольга Васильівна, потім вас залишитись, я вам поясню. Місця для проведення. Все, дякую всім. Заголосували. Ольга Васильівна, Ольга Васильівна, у нас вже все нема. У нас вихід тільки один – друкувати кошти. Все, нема в державі. Звертайся, не звертайся. Денег взяти. Вся країна так сказала. За границю нам поможе. Поможе.